Четверо мешканок Дніпропетровської та Запорізької областей віком від 25 до 30 років надавали у Тернополі інтимні послуги. Клієнтів шукали через оголошення, розміщені в соцмережах та на сайтах. Зустрічі організовували лише на виїздах, в готелях, саунах, в орендованих квартирах. За годину наданих послуг повії просили 1200 гривень. При бажанні клієнта до нього могло приїхати одразу двоє жінок. Коштувало це 3000 гривень. Правоохоронці в ході слідчо-оперативних заходів з'ясували, що організатором була матір-одиначка, жителька Тернопільщини. До бізнесу вона запросила ще двох друзів. Подруга разом з нею виконувала функції адміністратора, а товариш працював водієм. Дівчата, які працювали за викликом, організаторка бізнесу знаходила через інтернет. Кожні дві тижні я їздила в Тернополь з Дніпра. Я там живу. Я знайшла об'явлення в інтернеті о роботі. Созвонилась с женщиной, она мне пообещала хороший заработок. Меня все устраивало. Я приехала, мне рассказали, что и как я должна делать. Ну, в принципе, я подумала и согласилась, потому что дома денег нету, муж не работает, маленький ребенок. Мужу и родителям сказала, что езжу в Тернополь смотреть за женщиной. Ну, в принципе, меня все устраивало. Документувати факти сутенерства та заняття проституцією оперативники почали ще у квітні цього року. Впродовж кількох місяців вони збирали докази, встановлювали осіб та причетність кожної до секс-індустрії. Дівчат піймали на гарячому в одному з готелів обласного центру. Нами встановлено декілька вже клієнтів, які безпосередньо користувалися сексуальними послугами. Під час проведення оперативної закупки саме сексуальних послуг, нами було затримано вказану групу, проведено 4 обшуки, за місцем проживання фігурантів було вилучено грошові кошти, які були виділені для проведення оперативної закупки сексуальних послуг. Також вилучено записники, в яких безпосередньо сутенерші записували клієнтів, також комп'ютерна техніка, по якій розміщувалися оголошення. Організатору бізнесу з надання інтимних послуг інкримінують статтю 303 частину 2 Кримінального кодексу України і вирішується питання про обрання запобіжного заходу. На виконавець послуг склали адмінпротоколи за частиною 1 статті 181 – заняття проституцією. Триває слідство.